Автівку для потреб дільничних лікарів було придбано за рахунок місцевого бюджету. Як відзначив міський голова Олександр Бушков, це своєрідний подарунок міської влади до 200-річчя Ізюмської лікарні. От Ізюмського городського совету, виконавчого комітету, від всієї Ізюмської громади подарити нашій любимій лікарні от цей автомобіль. Намного говорили о том, що врачи виїжджають на чудящих, вже розвалених машинах. Пускай наші участкові врачи виїжджають на визов на такій машині. Вот. Давайте вместе от лица всієї громади для наших врачів, для участкових врачів автомобіль. Я вручаю ключі главного врача. Новий автомобіль швидкої допомоги стане у пригоді ізюмським медикам, адже більшість автопарку – це машини ще радянських часів. Як відзначив начальник Південної залізниці, герой України та ініціатор соціального руху поваги Віктор Остапчук, завжди потрібно робити добрі справи. Чого нам не вистачає нашим замечательним врачам? У них золоті руки, золоті голови, так? Значить, ну не вистачає нам сьогодні, звісно, сучасного обладнання. Я думаю, що, в общем-то, все, що сьогодні робиться, воно робиться вже швидше нам. Много, так? И недалек тот час, когда мы с вами, значит, будем самые сложные операции, будут делать наши врачи, и будут делать это абсолютно, сегодня это будут штатные операции, и они обязательно все будут положительные. Но мы своими коллегами, с друзьями, у нас есть такое движение социальной поваги, поэтому мы хотим, чтобы сегодня вручить главному врачу нашу скорую помощь, которая, я думаю, что тоже вам сегодня не помешает. А всех вас хочу поздравить с праздником, пожелать вам крепкого здоровья, счастья и Божьего благословения, Божьей благодати. Автомобіль швидкої допомоги від соціального руху поваги – це і є ще одна добра справа Віктора Остапчука, яких в місті він зробив вже немало, та на цьому зупинятися не збирається.